і мертвим, і живим, і ненарожденним землякам моїм на Україні, і не на Україні, моє дружнє послання. І смеркає, і світає, день Божий минає, і знову люд потомлений, і все спочиває. Тільки я, малокаянний, і день, і ніч плачу на розпуттях велелюдних, і ніхто не бачить, і не бачить, і не знає. Оглухли, не чують. Кайданами міняються, правдою торгують, і Господа зневажають. Людей запрягають в тяжкі ярма, орють лихо, лихом посівають. А що вродить? Побачите, які будуть жнива. Схаменіться, недолюди. Діти юродиві, подивіться на рай тихий, на свою Вкраїну. Полюбіте щирим серцем велику руїну. Розкуйтеся, братайтеся. У чужому край не шукайте, не питайте того, що немає і на небі, а не тільки на чужому полі. В своїй хаті своя й правда, і сила, і воля. Нема на світі України, немає другого Дніпра, а ви претеся на чужину шукати доброго добра. Добра святого, волі, волі, братирства братнього. Найшли. Несли з чужого поля і в Україну принесли великих слов, велику силу, а більш нічого. Кричите, що Бог создав вас не на те, щоб ви неправді поклонились, а хилитесь. Як і хилились, і знову шкуру дерете з братів незрячих гречкосіїв. Якби ви вчились так, як треба, то й мудрість би була своя, а то залізете на небо, і ми не ми, і я не я, і все те бачив, і все знаю. Нема ні пекла, ані раю, немає Бога, тільки я. Та хитрий німець узлуватий. Не дуріть самі себе, учіться, читайте і чужому навчайтесь, і свого не цурайтесь. Бо хто матір забуває, того Бог карає, того діти цураються, в хату не пускають, і немає злому на всій землі безконечній веселого дому. Я ридаю, як згадаю діла незабутні дідів наших, тяжкі діла. Якби їх забути, я віддав би веселого віку половину. Отака-то наша правда. Слава Україні! Обніміте ж, брати мої, найменшого брата. Нехай мати усміхнеться, заплакана мати. І діточок благословить твердими руками, і діточок поцілує вольними устами. І забудеться срамотня давня година. І прийде слава, слава України, і світ ясний, невечерній, тихо засіяє. Обніміться ж, брати мої, молю вас, благаю.